Миколаєві нагородили переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України. Урочисту церемонію влаштували в обласному будинку художньої творчості. Ксенія Портна – учниця 10 класу Миколаївського морського ліцею імені Олександрова. У майбутньому планує продовжити навчання за кордоном у Польщі. До Малої академії наук прийшла більше року тому. За цей час дівчина написала дві науково-дослідницькі роботи – тема аерофізика та космічні дослідження. Це дуже важлива тема, яку всі завжди забувають, тому що небезпека завжди існує, і з нею в нас немає зараз дієвих способів вирішити це питання. Цього року свої наукові роботи надіслали понад 200 учнів майже з усіх районів області. Тематика доповідей різноманітна, але їх поєднує одне – любов до науки та відкриттів. Для мене величезна честь сьогодні стояти обличчям до майбутнього України, до молодих талантів, до молодих фізиків, астрономів, філологів, справжніх українців, на плечах яких відродження нашої України. Ми разом із вами пройшли непрості роки написання, проведення занять, роботи в бібліотеках, натхненної роботи під час проведення контрольних робіт. І сьогодні із вас, кожен із вас, затамувавши подих, очікує на своє прізвище, яке, очевидно, буде асоційовано із переможцем, номінантом на першу, другу або третю премію. Мала академія наук України – це освітня система, яка забезпечує організацію та координацію науково-дослідницької діяльності учнів. При цьому створює умови для розвитку та професійного самовизначення. І головне – сприяє нарощуванню наукового потенціалу країни. Наталя Приходько, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини.